Кризова психологічна служба активно працює у Дніпрі та Дніпропетровській області. Які ж завдання виконує та скільки звернень може прийняти за добу? З таким питанням звертаємось до гостя, яка вже є у нашій студії. Це Тетяна Єрмолаєва, керівниця кризової психологічної служби Дніпра і Дніпропетровської області. Дякуємо, що прийшли. Раді вас бачити, пані Тетяно. Дякую, що запросили. Так, справді, кризова психологічна служба – це зараз те, що може рятувати людей, те, що піднімає, те, що забезпечує спокій, внутрішній спокій. Так. І справді зараз люди дуже вже покладаються на неї. Як працює вона, які основні задачі виконує і для чого та коли була створена? Давайте я тоді з кінця почну, да? Бо наша служба з'явилася у 2014 році. Насправді вона трошки раніше з'явилася в українському форматі, ще в 2013 році, і вона називалася «Кризова служба Майдан». А вже в 2014-му відкрили у Дніпрі і Дніпропетровській області. І основне наше завдання – це було працювати з хлопцями, які йдуть на війну, і там воюють, і з людьми, які до нас евакуйовані з окупованих територій або з тих територій, де йшла війна. Тому ми почали працювати от з 2014 року, і десь в 16-му, приблизно 17-му, ну, був такий спад активності нашої діяльності, бо зменшили звернення, та не так це було актуально. Але вже з 24 лютого ми почали працювати, і перші збори, насправді, у нас були вже 25 лютого, ми зібралися, у нас були запитання щодо того, що далі робити, чи будемо ми підтримувати ті напрямки, які вже у нас існували, та? І як ми будемо їх наповнювати. Тому що наша робота дуже специфічна, вона потребує спеціальної освіти, і в наших колах це професійні психологи, які мають ще певна частина, вже має спеціалізовану освіту от за ці 8 років. Там ми проходили це навчання. Молода наша зміна ще продовжує вчитися під керівництвом більш старших товаришів. Так? І наше основне завдання на сьогоднішній день – забезпечити, я б сказала, комфортне самовідчуття абсолютно всіх верст населення України. І в першу чергу це тих громадян України, які знаходяться в місті Дніпрі і Дніпропетровській області. Сьогодні у нас декілька напрямків, у кожного своя специфіка роботи. І перший з напрямків, мабуть, я б сказала, за нашу напрямок, який опікується саме тими людьми, які в силу тих обставин, які зараз склалися, да, війни, окупації, приїхали до Дніпра і або залишаються тут, або їдуть далі. І стан цих людей дуже важкий. Тому психологи починають їх зустрічати прямо на ЖД вокзалі. Є група, яка з ними працює. Це, ну, один з найважчих таких моментів, тому що справа в тому, що кризова психологія працює не за зверненням. Та? Це ті обставини, коли ми бачимо, що людині погано, що вона знаходиться в кризовому стані, вона погано розуміє, що відбувається, що потрібно. Ну, не дуже адекватна, та? Нормальна, але не дуже адекватна ситуація. І тут їй надається така допомога, кризова допомога, швидка допомога, я б сказала. Та? Це не терапія, це не лікування. Це, я завжди порівнюю зі швидкою допомогою, якщо ви зламали ногу, вам треба спочатку шину накласти, а потім вже будуть розбиратися, що там далі робити. Так? Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, ось в мене одразу просто виникло питання, так, щоб воно прозвучало актуально. Раніше не було такої потреби, так? Це зараз тільки ось кризові такі ситуації трапляються з людьми? Ну, з 2014 року було, просто у нас було менше, ну, я б сказала, людей, в першу чергу, от тих, хто виїжджають зі своїх рідних домівок, які втратили домівку, які багато хто втратив і рідних своїх, та от зараз там маріупольців у нас багато, харківчани були спочатку.
Все було, але було в 2014 році це більше обмежено Донецькою і Луганською областю. Ми приймали людей з тих областей, їх просто було менше. Зараз такий потік набагато більше. І це потребує більшої кількості рук, я б сказала так, а наших психологів. А постачає фахівців? Ще хотілося б мати більше? Я скажу, що хотілося б мати більше, бо я вклоняюся от нашим волонтерам, це, ну, вони героїчні люди. Те, скільки вони працюють, а вони працюють, ну, я не буду казати, що 24/7, але 20 точно із 24. І це дуже важка робота, тому що стикатися з чужою бідою, з чужим горем, приймати на себе та такий удар, це теж б'є по психічному стану самих психологів. Але ця група, так, вона у нас найбільша. Там, ну, коливається від 40 до 50, бо хтось приходить, хтось уходить, бо люди не всі витримують. Є люди, які виїжджають за кордон. Ну, це війна, тут нічого не поробиш. Хотілося, щоб було більше. Та? Але група от приймає спочатку на вокзалі, а потім в основному працюють у шелтерах, у тих тимчасових місцях проживання, куди приїхали люди. І там у них є чергування, і там працюють психологи, які надають же допомогу. Це так. Біженці. Біженці тимчасово переміщені, да, переміщені особи. Так. Особи. Ну, ми так, всі розуміємо, скажемо, що зараз навіть так, слова треба добирати так, дуже ретельно так, до кожної ситуації, до кожної людини, бо ну, ми всі зараз так. Справді зараз вся Україна, можна сказати, що потребує психологічної допомоги. Так. І ось тут, кажуть, якраз фахівці кризової служби можуть допомагати і можуть надати рекомендації, як би так нам так, усім витримати і здоровими і неушкодженими повернутися до звичайного нормального життя. І невідомо, наскільки це затягнеться. Якщо це на багато років затягнеться, то ми можемо ще більше втягуватися в таку психологічну навантаженість. І як ми з неї будемо виходити потім? Оце складне питання, це дуже складне. Чи воно зараз у світі піднімається? Чи ми тільки своїми силами можемо вирішити? Ну, насправді, те, що стосується наших закордонних колег, то вони дуже допомагають, організовуючи нам навчання. І я все ж таки повинна сказати, що вже певна їх частина іноді каже, ми не можемо вам нічим допомогти, тому що ви вже самі знаєте все, і навіть більше, тому що ви вже 8 років, да, вже 8 років ви маєте унікальну практичну таку діяльність і такі знання. Але допомагають, і ми їм за це дуже вдячні, тому що і дають якісь методичні матеріали, і ну, те, що стосується групи, бо у нас є про напрямки, да? Є напрямок роботи з дітьми, і зараз вже пройшли частина навчання у наших ізраїльських колег, які навчали їх працювати з так званою іграшкою собака-кібуки. Це спеціально створена така іграшка для дітей, травмованих дітей. Тому наші психологи проходять навчання, ізраїльтяни дають цих собак, вони їх шиють і дають, і вони далі вже йдуть до діточок, які потребують такої допомоги. Це дуже така, ну, ресурсна така штучка. Цікаво, да, класна. Взагалі. Нас не було раніше таких прикладів, так? Це нещодавно запровадили. Нещодавно методику, ми, як це дивіться, ми щось вигадували, ми робили самі, можливо, не такі, як от та собака, але так, ми робили маленькі іграшки, давали, дітки там з ними якось взаємодіяли. Але зараз от є, ну, це така цілеспрямована створена іграшка, а вона дуже допоміжна. І діти з задоволенням віддають свій час для того, щоб приглядати за цією іграшкою. Ну, це такий друг, та, з'являється. І таким чином нейтралізується та травма, яку вони отримали завдяки от цим воєнним діям, які зараз, ну, відкрита, да, така агресія, страшне, що відбувається. Те, що стосується дорослих,
з дітками трошки, ну, на мій погляд, трошки легше, тому що вони більше відкриті. Але там теж потрібно особливі знання, і з ними працюють дитячі психологи. Да? Тобто, бо я як психолог, який працює з дорослими, ну, мені дуже важко працювати з дітьми, треба вміти. Да? Те, що стосується дорослих, з цими важче працювати, бо ці люди вже вміють відсторонюватися. Да? А травма має таку, ну, я б сказала, ілюзію, я можу з цим впоратися сам. Мені соромно звертатися за допомогою. Та ми вже не звикли. Ну, у нас немає такої навіть практики звертатися. Ну, тому от кризові психологи, вони відрізняються від класичних, скажімо, психологів саме тим, що вони ініціюють зустріч, вони активізують клієнта, та, ми так називаємо, і намагаються його трошки поставити на ноги. Далі, якщо людина захоче вже проходити терапію, розібратися, вона вже це буде робити самостійно, звертаючись до психологів, так? Але ми робимо оцей перший крок. Наша служба – це перший крок для того, щоб людині допомогти вижити, допомогти дихати, бо не дихають травмою, ну дуже погано, так? Дихають. І мати змогу дивитися у майбутнє, яке б воно не було, але воно у нас є. І стосовно довготривалості, отут найважче було, коли з перших же днів активної фази, от 24 лютого, психологи попереджали, не розраховуйте на швидку перемогу, тому що оце очікування, завтра все скінчиться, воно виснажує. Ще більше. І завтра наступає, а війна не закінчилася, да? І йде такий провал емоційний. Тому ми кажемо, накопичуйте сили, робіть все для того, щоб зберегти свою психіку, зберегти своє тіло, або якщо рухне психіка, починає сипатися тіло, так? І щоб якомога довше цього вистачило. І насправді сьогодні, окрім нашої служби, ну я дивлюся, може це в мене просто така сторінка, але дуже багато пропозицій стосовно того, як зберегти своє психічне здоров'я, як поводитися з дитиною травмованою, як поводитися з дитиною під час сирен, да, бо це дуже нервує людей, ну і так далі. Так, зараз багато різних... Дуже багато пропозицій саме психологічних, але я повинна сказати, що і звернень, порівняно от з попередніми роками, звернення зросли, люди розуміють необхідність отримання такої допомоги. Скільки зараз звертаються? Ну, приблизно, хоча би так, за добу, якщо порахувати. Ну, за добу, якщо взяти всю службу, ну, приблизно людей 100 з різними запитаннями це буде, бо у нас є переміщені особи, у нас є діточки, у нас є поранені. У нас є сім'ї загиблих і пропалих безвісти, і у нас є військові. І всі звертаються, так? Тобто всі ці категорії потрохи звертаються. Так, це різні напрямки, кожен напрямок має свого координатора, свою групу спеціалізовану, яка продовжує вчитися. От в процесі, да, де і продовжуємо, весь час йде навчання, і так відповідаємо на ті запитання, задовольняємо ті потреби у психологічній допомозі, які ну, на сьогодні існують. Пані, хотілося, щоб більше було. Звернень, мабуть, і людей. І повинно бути більше. Просто хтось не знає, хтось не можливо, не дійшов ще, а хтось думає, я сам впораюсь. І таких дуже багато людей, які на себе розраховують. І хтось приїздить і на вокзалі залишається, а хтось може їхати до знайомих. І в нього може бути навіть більша травма, а може й така сама. Тобто ніхто не може ось це прослідкувати. І якби нам не отримати потім таку велику кількість травмованих людей, то треба щось робити. І, а є якісь рекомендації, які можуть допомогти людям, просто от які зараз слухають, дивляться нас, трошки себе налаштувати, налаштувати на те, що потрібно, не думати, що ось завтра все буде добре, і все, і якісь будуть такі от результати. А що повинно бути насправді?
Ну, дивіться, наша психіка повинна на щось спиратися. І перше, що треба зробити, от дуже дитяча така, да, рекомендація, це підтримувати режим дня. От наскільки це можливо? Вставати і лягати, наприклад, в один і той же час, не дивлячись на те, що у нас вночі лунають сирени, ну, от є така, та? Приблизно в один і той же час приймати їжу, ну, хоч трошки. Та? Все інше може бути, ну, ми щось робимо на протязі дня. Але це те, що потрібно притримуватися, да? Робити якусь там руханку якусь, ну, фізичні вправи, щоб тіло хоч трошки підтримувати. Обов'язково треба отримувати задоволення. Бо, ну, дуже часто можна почути, що як ви можете тут сміятися, або там якесь задоволення, якщо у нас іде війна. Та це стільки, нормально. Стільки зараз жінок, які говорять, а як я можу фарбуватись, наприклад, а як я можу собі зачіску робити, а як я піду в кафе каву вип'ю, я не можу, ви що, війна, ну, це взагалі неможливо, чи в парк піти погуляти. Тобто є такі... Насправді це потрібно робити, бо якщо ми не отримуємо задоволення, ми отримуємо стрес. Довготривалий, да? Високе емоційне напруження, яке починає рушити нашу і психіку, і руйнує наше тіло. І починаються проблеми зі сном, проблеми шлунковим трактом, проблеми з кістяком, починає боліти спина, та? Ну і так далі і тому. Починаємо просто хворіти якимись ОРЗ. Просто на рівному місці. Да? Це просто трес. Виплески гіпертонічні якісь. Ну, перелік, хроніка воно просто починає гострими, да, виявлятися. Тому тіло дуже швидко реагує на відсутність такого задоволення. Тому воно потрібно бути. І це не значить, що я там щось таке космічне роблю. Але для того, щоб отримати задоволення, просто на це треба звернути увагу. І я завжди кажу, от ви п'єте каву, то випийте ту каву і відчуйте смак кави. І отой після смак, коли вже випили, да, така в'язкість з'являється в роті, і гірчинка. Якщо ви щось їсте, то насолодіться цією їжею. Не вкидуйте в себе якісь там кусні, щось накидав, каміння нападало, все, я вже їсти не хочу, пити не хочу. Ні. Навіть просто воду можна пити, насолоджуючись. І для цього треба зробити тільки два ковтки. Не треба вливати в себе літрами ту воду. Та? І у таких насолоджень маленьких, вони є насправді. Пішли до душу, це велике щастя. От просто поспілкуватися з водою, руки помити, вмитися, не те, що там викупатися. І це вам скажуть всі хлопці, які були на війні, що таке, і зараз, що таке вода, і яке це щастя, коли вона є. Та? А ми цим користуємося, треба отримувати це задоволення. І можна продовжувати оцей список таких маленьких задоволень, без яких ми просто починаємо вмирати. Ми повинні отримувати задоволення. І ви знаєте, саме під час війни треба любити. І це не соромно закохатися під час війни. Це нормально і це правильно. Це нормально піти на набережну, подивитися на Дніпро, подихати повітрям, подивитися, як з'являються листочки, розкриваються. Це нормально, обняти свою дитину і відчути щастя від того, що вона в мене є, я можу її прижати до свого серця, та? Пані Тетяно, насправді, оці такі звичайні прості речі, от ви зараз тільки що сказали, і ті люди, які слухали, які чули це все, вони вже, мабуть, трошки отримали зцілення, тому що навіть дуже в думках хотілося. Це все пройти, це вже велика справа, а зробити, то взагалі, мабуть, нам психічних розладів, мабуть, якось і не чекати, так, якби ми все це робили. Ну, тобто легше, про це треба знати краще все одно буде. Пані Тетяно, на останок, скажіть, будь
будь ласка, як звертатися, як знаходити людей, які можуть допомогти, які в складну ситуацію можуть, от так от як швидка кризова служба, які можуть зцілити? Ну, по-перше, у нас є гаряча лінія кризової служби, всеукраїнська, тому що ми зробили і передали свою лінію Києву. Тобто туди можна звертатися, і вони все одно переадресовують на нас. Можна звертатися до нашого координаційного центру волонтерського, і там теж знають наші номери телефонів, вони дуже швидко нас переключають, перемикають. Так? Тому, будь ласка, ми чекаємо, звертайтеся, ми готові до допомоги. Ми навчені, ми відкриті, ми вас чекаємо, і ми дуже хочемо, щоб Україна перемогла. І після перемоги наші люди були живі і здорові. Бо у нас дуже багато роботи. Дуже багато. Відновити, відбудувати, виростити у майбутнє. Пані Тетяно, дякую. Дуже дякуємо вам. Справді, хочеться вам побажати міцного здоров'я в усіх напрямках, терпіння, звичайно ж. Ось тієї наполегливості вам вистачає, її дуже багато. І стільки людей зараз працюють, не покладаючи руку, зранку і до самої ночі, і цілодобово ж працює ось ця кризова підтримка, гаряча лінія. Так. Люди можуть звертатися в будь-який час. Ну, не цілодобово, до 21-ї години, ну, перервали. До 21-ї перервали. Ну, це перервали. Зв'язано з тим, що ну, горять, психологи горять, да, емоційно виграють, тому їм треба теж спати. Так, ну, трошки звертатися потрібно, так. Особливо, ну, я думаю, що зараз всім треба звернутися і зрозуміти, що там, де є, але так. Якщо справді серйозна вже є проблема, то треба це робити. Справді для того, щоб отримати потім здоров'я, ну так, бачити своїх близьких здоровими. Ну, насправді там, де люди ще у нас десь працюють, то до нас звертається керівництво установ, і ми проводимо заняття прямо з людьми, щоб вони розуміли, що робити. Це потрібно. Я знаю, що і в інтернет викладали наш університет імені Нобеля, вони викладали такі лекції прямо в ефір. Можна відео подивитися, послухати. Можна почитати, ну, а можна наживу звертатися прямо до нас. Дуже дякуємо вам, пані Тетяно. Всім хочеться побажати міцного здоров'я, психологічного також. Зустрінемось за декілька хвилин. Не перемикайтесь.